Бюджет країни на 2019 рік Верховна Рада ухвалить до 1 грудня. Цього пленарного тижня народні депутати планують розглянути пакет законопроєктів, необхідних для затвердження головного кошторису країни. Зокрема, внести зміни у бюджетний та податковий кодекси, повідомив голова Верховної Ради Андрій Парубій під час погоджувальної ради. Також необхідно передбачити кошти на запровадження кіберзахисту ЦВК у виборчий період 2019 року. Після цього парламент зможе перейти до ухвалення у другому читанні проекту бюджету. За словами спікера, від ухвалення цього документу залежить нова макрофінансова допомога від міжнародних кредиторів. Від розгляду бюджету до 1 грудня залежить наступний транш фінансової допомоги. І уряд, ми з урядом це питання узгодили, щоб уряд чим швидше міг внести бюджет, і щоб ми після прийняття і бюджетного, і податкового кодексу могли перейти до розгляду бюджету. Звичайно, для цього буде необхідно пройти і консультації, щоб ми змогли узгодити ці питання і голови фракції, і з урядом. Але моя позиція полягає в тому, щоб ми не ставили під ризик фінансовий стан країни. Бюджет приймають для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Ну це взагалі шок. Коли бюджет для людей будете приймати? Що це за вакханалія, коли все робиться під кредити Міжнародного валютного фонду? Замість того, щоб змінити економічну політику держави. Держбюджет на 2019 рік у коаліції називають оборонним та такий, що посилює українську армію. Адже більше 200 мільярдів гривень спрямовуються на безпеку країни. У фракції «Народний фронт» та «Блок Петра Порошенка» підтримують усі необхідні для ухвалення головного кошторису законопроекти, аби документ був затверджений до кінця листопада. Ми будемо підтримувати прийняття бюджету за умови виділення повноцінного фінансування на потреби армії та оборони, повного врахування вимог президента Петра Порошенка по захисту соціально вразливих верств населення через субсидії та спрощення системи їх нарахування. Бюджет повинен бути збалансований, реальний, і в ньому повинні бути забезпечені дві головні напрямки. Фінансування національної безпеки і оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Друге – це субсидії та теплі кредити українцям. Не будуть голосувати за бюджет у фракції «Опозиційний блок». Парламентарі цієї політичної сили вимагають зменшити видатки на сферу безпеки і оборони, адже переконують на часі вирішення соціальних питань, зокрема, зменшення ціни газу для населення. Цей бюджет заганяє подалі в бідність населення країни і дає більше фінансів силовим структурам, які насправді проявляють повну безпорадність при розслідуванні резонансних злочинів. І ми не будемо голосувати за такий бюджет, який при наявності при реальному рівні інфляції практично знижує соціальні стандарти. У фракції «Батьківщина» закликають керівництво України звільнити наглядову раду НАК «Нафтогаз України» через створену так звану кризу в опалювальний сезон. 5 населених пунктів вчасно не отримали теплопостачання через накопичені борги перед державним підприємством. 15 мільярдів видобувається сьогодні українського газу. І за статистикою, за звітами НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування», ровно 15 мільярдів потрібно населенню України на комфорку, на опалення, а крім того, ще і те, що пов'язано з гарячою водою, це не в популізмі мова, а мова йде в величезних відкатах, величезні відмитці грошей в НАК «Нафтогазі». У фракції «Самопоміч» звертають увагу, що уряд збирається збільшити сплату підприємствами єдиного соціального внеску. Це, на переконання Олега Березюка, змусить бізнес не сплачувати податки до державної казни. Будуть платити більше ті, хто зараз платить. Що вони це зроблять? Вони зайдуть в тінь або закриються. І ми будемо ще більше мати дефіцит торгівельного балансу. Парламент цього тижня, ймовірно, розгляне і зміни до Конституції України щодо закріплення в законодавстві її курсу на інтеграцію в Європейський Союз і НАТО. За умови, що Конституційний суд України надасть висновок щодо законопроекту. Є інформація, що в середу Конституційний суд вже дасть висновок з приводу законопроекту про внесення змін до Конституції щодо стратегічного напрямку розвитку країни, вступу в ЄС і в НАТО. Якщо буде таке рішення, тоді в четвер в нас може такий шанс з'явитися.
У пленарний вівторок Верховна Рада планує розглянути блок аграрних питань, зокрема законопроект про стимулювання створення та розвитку сімейних фермерських господарств. Також у цей день народні обранці планують продовжити процес декомунізації та направити до Конституційного суду проекти законів про перейменування Кіровоградської області на Кропивницьку та Дніпропетровську на Січеславську. У середу традиційно день ратифікації міжнародних угод. На порядку денному – ратифікації щодо уникнення подвійного оподаткування з урядами Туреччини, Великобританії та Північної Ірландії. Після цих питань народні депутати візьмуться опрацьовувати більше тисячі правок до законопроекту про кримінальні проступки, аби вже у четвер ухвалити документ. Тоді ж парламентарі прагнуть внести зміни до закону про публічні закупівлі та розглянути бюджетні питання. У п'ятницю традиційно відбудеться година запитань до уряду. Чергове попередження для Росії. Держави-члени парламентської асамблеї НАТО, яка триває у канадському Галіфаксі, засудили втручання Російської Федерації у вибори та референдуми інших країн. Про це йдеться у проєкті резолюції «Захист виборів в Альянсі». У документі зазначено, що таким чином країна-агресор намагається дестабілізувати демократію у Європі та Північній Америці. В асамблеї занепокоєні агресивною політикою Росії. Зокрема, учасники засідання засуджують будівництво Керченського мосту окупантами та безпідставну затримку українських та міжнародних суден в Азовському морі. Там переконані, що такі дії можуть викликати нові загрози безпеці, економіці та екології в цьому регіоні. Обговорили під час засідання парламентської асамблеї НАТО і загрози наслідків будівництва «Північного потоку-2». В асамблеї переконані, що його функціонування спричинить енергетичну ізоляцію України та безпеку Європи. А відтак асамблея закликає інвестувати у газові і нафтові проекти, що стануть альтернативою для російських. Окрім цього, парламентська асамблея НАТО закликала Росію взяти на себе відповідальність за знищення малайзійського «Боїнга 777» у липні 2014 року. Об'єднавчий собор православних церков в Україні відбудеться на початку грудня, анонсував голова Верховної Ради Андрій Парубій. Проте точна дата стане відома після засідання Синоду Вселенського Патріархату у Стамбулі, запланованого на 27-29 листопада. Там Константинопольський Патріархат затвердить остаточний текст Томосу про автокефалію православної церкви в Україні. Під цим Томосом поставлять свій підпис всі члени Синоду Константинопольської православної церкви. І це відкриває шлях для оголошення Всеукраїнського архієрейського об'єднавчого собору в Києві. Ми тісно співпрацюємо з Вселенською патріархією і тому зберігаємо спокій і чекаємо на це, направду, історичне для нашої країни рішення. Офіційний томос Вселенський патріарх Варфоломій вручить обраному на об'єднавчому соборі предстоятелю Єдиної помісної Української православної церкви. Єпископат УПЦКП висуватиме кандидатуру Філарета. Сам глава Української православної церкви Київського патріархату лише на соборі розкаже, чи готовий очолити об'єднану церкву. Про це йдеться в його заяві у соцмережі. Нагадаємо, 11 жовтня Синод Вселенського патріархату підтримав надання автокефалії Українській православній церкві. Також він зняв анафему з глави Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Парламент шанує пам'ять мільйонів українців, знищених сталінським кривавим режимом. У п'ятницю, 23 листопада о 15:00, відбудеться спеціальне засідання Верховної Ради, присвячене 85-м роковинам Голодомору 1932-33 років. На захід запрошено багато іноземних гостей, тож очільник парламенту Андрій Парубій закликав народних депутатів взяти участь у засіданні, аби гучно всьому світу нагадати про трагедію, що забрала життя майже 4 мільйонів співвітчизників. Тоталітарний комуністичний режим свідомо створив штучний голод, аби придушити національно-визвольний рух і знищити частину українських селян. Найбільше від Голодомору постраждало населення центральних регіонів. Ми пам'ятаємо, ми сильні. Під таким гаслом в державі цьогоріч будуть проведені меморіальні заходи щодо вшанування пам'яті жертв Голодомору. 24 листопада з 14:30 по 16 годину відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання і всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті».